дрони, радіостанції і тепловізори – це розхідні матеріали. Якби у фонду «Повернись живим» було 10% оборонного бюджету, ми б показали результат набагато краще. Внутрішній ОПК ентузіастів немає кордонів, тому хлопці зараз роблять неймовірні речі, які можуть летіти на відстань досить величезно. Кожна війна породжує новий вид озброєння або вдосконалює те, що вже є на полі бою. Ця війна не виключена. Поясніть, будь ласка, що Black Box? Бо Black Box – це невідома річ всередині чорної коробки, яка робить Російській Федерації боляче. Такого програмного забезпечення, яке на сьогоднішній день там в декількох варіаціях є в Збройних Силах України, у них немає. Волонтерський рух – це два запасних – командування сил логістики і командування сил забезпечення. Хотілося б не розбити русню, а просто-напросто, щоб вона розвалилася. Усім привіт! В ефірі проект «Аристократія». Сьогодні будемо говорити про те, як звичайні українці допомагають Збройним силам України і наближають перемогу. Мій гість – один з таких модераторів між суспільством і Збройними силами – Андрій Ярмарук. Андрію, вітаю вас! Доброго дня! Андрій – директор воєнного департаменту Міжнародного благодійного фонду «Повернись живим». Правильно? Так. Так. Ви в минулому актор, але ми про це поговоримо. Ви далеко не перший актор з таких легендарних людей, які працюють на нашу перемогу, яких я знаю. Хотів би почати з такої новини, яка є майже сенсацією. Виконавчий директор компанії «Palantir» Алекс Карп каже, що в нас є на озброєнні так звані алгоритмічні бойові системи, які за своєю потужністю і силою впливу на супротивника є мало не тактичною ядерною зброєю. Система «Palantir». Що це за система? Що це за алгоритмічні бойові системи, які допомагають нам бити русню? Ну, на сьогоднішній день затверджених і наявних, взятих на озброєння Збройних сил України, автоматичних систем, автоматизованих автоматичних систем управління військами немає. Наші Збройні сили на сьогоднішній день користуються всіма можливими варіантами, починаючи там армія СОС, Армор, Дельта, Палантір починає пробуватись там і багато інших. Тобто єдиної системи, на превеликий жаль, немає. Держава до неї прагнула, було влито просто неймовірна кількість державних коштів, державні конструкторські розробки, але, на превеликий жаль, там після ряду корупційних скандалів жодна з цих програм на озброєння не стала. Тобто ми зараз, на жаль, працюємо в такому напівхаотичному режимі, але ті наявні програмні рішення дають нам можливість бути на голову на дві, а іноді навіть на три вище, чим армія Росії. Але якщо можна розповісти, що таке війна онлайн? Що таке, коли в єдиному інформаційному просторі зав'язані і бійці, і танкові підрозділи, артилерійські підрозділи? А як це працює? Мовчки. Інтернет, програмне рішення і технічні засоби розвідки – ці три компоненти поєднані в єдиному якомусь просторі і тому подібне. Зараз, наприклад, ми можемо зараз сидіти в Києві і на вашому планшеті дивитися, як той чи інший безпілотний авіаційний комплекс або звичайний дрон веде розвідку або коригує вогонь артилерії. Вже можна це робити. Вже деякі технічні рішення або програмні рішення дозволяють нашим бійцям просто-напросто користуватись і наводити техніку, ну і працювати як Сірі на айфоні. Я стою тут, хочу попасти сюди, і вже він не сидить з ручкою лівсем по старому радянському шаблону, не рахує на калькулятор або на щотках, який йому кут потрібно взяти. Йому це видає там за секунду математичне рішення, саме програма, яка встановлена у нього на планшеті. Він чітко бачить, де він стоїть, у нього вже прив'язана зброя. Йому тільки потрібно балістично розрахувати політ снаряда. От і все. Це у нас було з перших днів війни, чи це ми поступово вже набираємось таких модних аплікейшенів? Ці модні аплікейшени, вони мають...
не мають кордону досконалості, і вони постійно розширюються, розширяється їхній функціонал, розширяються їхні технічні можливості, додається туди нове озброєння, навіть те, яке заходить нам по матеріально-технічній допомозі. І перші програми в нас з'явились з 2015-16 року. Вони тільки вдосконалювались, вони тільки продовжували розширюватись, от і все. Ну, в російської армії такого не було. Ми зараз перейдемо до них. Наскільки я розумію, тепер цю систему єдиного інформування чи бойового ознайомлення, це називається, вже підключені супутники. Тобто це правда, що будь-який, ну не будь-який, але здебільшого командир середньої ланки може через супутник бачити ситуацію практично в реальному часі, що відбувається там у окопах, у супротивниках, чи, наприклад, бачити, як змінюються його логічні ланцюжки? На рахунок командира середньої ланки я не думаю. Тому що навіть якщо аналізувати попередні сучасні війни, доступу до такої інформації було в обмеженої кількості людей, тільки у вищого військового керівництва на рівні центральної гілки управління другої, третьої. Тобто у нас не дарма є натівська система J1, J2, J3 і так от поїхало. В кожного з цих посад є доступ до цієї інформації. Це доступів, так? В командирів бригад немає доступу до такої інформації. В командуючих секторів теж, я думаю, що немає. Ну, не теж, а я... Ну, але, в принципі, війну онлайн вести можна. Просто це питання доступу. Війна онлайн так і ведеться. Тобто, у нас на сьогоднішній день безпілотна авіація онлайн. Система відеоспостереження онлайн. Вони у нас... У нас система відеоспостереження, от діюча лінія фронту операції об'єднаних сил до 24 лютого 2022 року, в нас вся була затягнута в системах відеоспостереження. Вона була локалізована і розосереджена по всім високим кабінетам, і так само доступ до якої мав командир роти, командир батальйону, бригади, сектор, саме угрупування і вже генеральний штаб. Це да. Потім система ситуаційної обізнаності і планування бойових дій, яка зараз стає все більш популярною, це Дельта. Ну і зараз от такі програми, як Палантір, будемо дивитися, що, на що вони спроможні. Тобто десь вони будуть одне одного доповнювати. Звісно, але це ж таки, в ідеалі це єдина автоматизована система управління, де ти не тільки ведеш бій, не тільки плануєш бій, у тебе зав'язана там логістика, тилове забезпечення, балістика і все, що хочеш. От починаючи від балістики до постачання йогуртів, бо там доза на військовослужбовця має бути ось така на підрозділ. Все в єдиній системі. І коли це може бути вже повністю завершено? Вже після війни. Однозначно зараз немає часу над цим працювати. Ну, мабуть, після перемоги. А скажи, будь ласка, а що у рашистів? Бо ми пам'ятаємо цю прекрасну історію з Бучі Бородянки, коли вони заїжджали з картами 60-х років. Це нормальна історія, це їхній рівень розвитку. Насправді, так і було на початку війни, і найобізнанішими підрозділами, з моєї точки зору, це були бойовики, які знаходились в 1-му і 2-му армійському корпусі ЛДНР. І по великому рахунку вони були вони є зараз найбоєздатніші, тому що вони вже тут роками воюють, вони досить ідеально вивчили нас як ворога свого. Вони знають слабкі і сильні сторони. Вони протягом там декількох років поспіль вигрібали від нас по перше число. І в них вони так само старались косплеїти нас по системам відеоспостереження. Вони довго і нудно вивчали тактику нашої війни. Але такого програмного забезпечення, яке на сьогоднішній день там в декількох варіаціях є у Збройних силах України, у них немає. Ми це навіть можемо відслідкувати по тому, досить активно вони почали застосовувати дрони від середини літа.
У них зараз артилерія теж намагається не працювати без коригування дронів, тому що випускати таку неймовірну кількість боєприпасів по нам і безрезультативно їм стало боляче і накладно. А зараз так само вони з нашого боку там втрачаються десятки дронів на добу, з їхнього теж. І це зафіксовано. Вони поміняли тактику застосування орланів. Дається в знаки відсутність програмного забезпечення, їм головне хоча б візуально бачити, де ми, що ми. В них, до прикладу, знову ж таки змінилась тактика ведення війни. Ну, давайте, до прикладу, візьмемо танк. Якщо до середини, там, до кінця літа танки їхні завжди стріляли, виїжджали напряму наводку, то зараз вони виключно стріляють з закритої позиції. Це означає, що? Що вони навчились в цьому, або їх хтось навчив. Є факти, їх, ну так, були розмови між хлопцями, що дійсно наші військові, які перебували в полоні, їх досить інтенсивно допитували і просили навчити, як вони це роблять, як вони це стріляють. Ну і так само ми це бачимо по їхній тактичній та оперативній поведінці на полі бою. Вони постійно змінюються і в багато в чому вони намагаються просто-напросто повторити Збройні Сили України. Тобто вони доганяють? Так, да, так. Да. Ну, але судячи по тому, що, наприклад, було під Харковом, то в них немає таких систем взаємодії і навіть немає горизонтальної комунікації. Немає, відсутньо. Ну, це нам один з факторів, який допомагає нам перемагати. А знаєте, так, нам зараз кажуть, що от завжди ворог намагається там вдарити по стику наших підрозділів, і що це наше найслабше місце. Ну, давайте дивитись правді в очі. Ми так само це робили. Ми завжди були по стику підрозділів, і це було найслабшим місцем. Тому вони зараз просто-напросто нас повторюють. Тобто вчаться у всьому? Так, да, так. Да. А фонд «Повернись живим» за останній місяць зібрав більше 340 мільйонів, за останній рік більше 4 мільярдів 350 мільйонів і за весь час більше 6,6 мільярда гривень. Це я взяв з вашого сайту. І ви єдиний благодійний фонд, який має ліцензію на купівлю зброї. Тобто, фактично, ви є великим продавцем, покупцем зброї. Як ви розпоряджаєтесь цими грішми? Ну, крім допомоги там зв'язком, допомоги пікапами, ми це ще проговоримо. Яку зброю ви купуєте? Ну, найперша зброя, яку ми купили, це був Байрактар. І не просто літак, а весь комплекс. Весь комплекс з технічною частиною обслуговування, з певною кількістю, там було понад 4 десятки високоточних коригованих ракет типу МАМ-Л, МАМ-Ц. І ні для кого не секрет, що ці літаки були втрачені, вже втрачені в активних бойових діях, але ми надали підрозділу, в який цей комплекс передали, набути якоїсь нової бойової спроможності. Відповідно, зараз ті байрактари, які закуповує держава, ті байрактари, які там на безоплатній основі передає завод Байкар, за що ми величезно дякую, поновлюють і відновлюють бойову активність цього підрозділу. Якщо можна уточнити, а чому зараз стало менше чути про байрактари? Торік влітку це було символ нашої перемоги, символ нашого успіху, а зараз якось ну, про них менше говорять. Тому що... Поясню чому. Що немає ідеального безпілотного авіаційного комплексу любого типу, який не буде вразливий для протиповітряної оборони. Чому це було можливо до середини літа, так як ви кажете, тому що не було сталої протиповітряної оборони ворога. Вони навіть на острів Зміїний вигружали оці всякі тори, ЗРК ОСА, і тому що боялося, що от саме з Байрактарів або інших безпілотних ударних авіаційних комплексів буде нанесено вогневе ураження. Вздовж лінії розмежування зараз в соціальних мережах можете побачити масу відеоматеріалу, де наші артилеристи і аеророзвідники постійно знаходять і знищують тори. Їх неймовірна величезна кількість. Тому тактика застосування Байрактару трошечки змінилась. Вони літають, вони є, і вони стріляють. Але не так активно, як це було там до середини минулого року.
Тобто вони просто відійшли на інший план. На інший план вони зараз більше займаються розвідкою, коригуванням. Вони зараз так само наносять вогневе враження, але перед цим доводиться зробити величезний обсяг робіт, щоб відволікти увагу протиповітряної оборони. Він безпечно зайшов в зону, відстрілявся і вийшов з зони ураження. Тому що, грубо кажучи, посилати літак, який коштує там в десятки разів, він в десятки разів дороговартісніший, ніж та техніка, яку він хоче знищити, ну, доцільності не несе. Яку ще зброю ви збираєтесь закупити? Ми зараз майже на фінішному етапі збору коштів на... по проєкту «Довгі руки ТРО», ми його так назвали. В нас є на меті, і, в принципі, вже через там декілька тижнів ми почнемо забезпечення комплексне всіх, без винятку, бригад ТРО. І в кожній бригаді ми будемо створювати повноцінну мінометну батарею. Тобто це буде міномет, це буде пікап, це буде вантажівка. Тобто це буде 3 пікапи, це буде 6 вантажівок, це буде певна кількість дронів, радіостанцій, систем зв'язку, старлінків, і це буде повноцінний рухомий розвідувальний комплекс. Тобто у хлопців буде не тільки міномет, у них буде можливість виїхати, розвідати, знайти ціль, нанести вогневе ураження, переміститись, шукати ціль на іншому напрямку. Хочу зауважити, що в бригадах ТРО такого виду озброєння не було, і 120-й міномет стане найпотужнішою їхньою зброєю. Завдяки фонду «Повернись живим». Так, і буде потім наступний етап закупівлі, але поки що потримаємо його в секреті, але там зброя буде в 3 рази більше. Тобто, фактично, це ви плануєте замістити ці всі витрати, які відбулися протягом останнього року війни, щоб підтримати нашу боєготовність, боєготовність ТРО і Збройних сил на тому ж рівні. Замінити боєготовність – це ми ще окремо будемо докуповувати зброю, так? І моторесурс любої зброї, починаючи від автомата, закінчуючи там артилерією, танком, він закінчується, тому що, ну… Давайте дивитись правді в очі. Наприклад, кулемет зараз в районі Бахмута довго не живе. Він 24/7 настільки активно працює, що там цигарку можна від ствола прикурювати, ну, бо пруть, а іншого виходу немає. Відповідно, вони потребують заміни. Там, де не встигає держава, ми намагаємось підставити плечі і допомогти в цьому забезпеченні. Ну, якщо співставити можливості держави і ваші можливості в пропорціях, розумієш, не зовсім коректно. Не зовсім трошечки коректно, але би, якби у фонду «Повернись живим» було 10% оборонного бюджету, ми б показали результат набагато краще. Ну, у вас так великі суми достатньо? 4 мільярди за рік? В розрізі загального забезпечення армії це ні. Ми десь робимо ті унікальні речі, які держава не спроможна реалізувати. Назвіть, будь ласка, 5 унікальних речей, про які можна говорити. Про закриті ми потім ще обсудимо. Ну, дивіться, забезпеченням дронами держава взагалі не займається. Так. У них держава потім по факту придумала державний фонд, який почав займатися активно чи неактивно забезпеченням дронів під назвою армія дронів, так? Але все одно в противагу міністр оборони каже, що найпопулярніша річ на фронті – це є весільний дрон. Ну, але ж забирати їй таку можливість в армії не можна. В 2021 році державою, яка вже наприкінці 2021 року розуміла, що війна просто буде, держава закуповувала всього-навсього нових транспортних засобів 100 одиниць. Ми цього року вже перетнемо, я сподіваюся, в квітні позначку в 1000 одиниць. Тому що логістика, забезпечення, мобільні групи, евакуація, підвоз боєприпасів, ну, це все досить критично. І хтось там купує старі оживлені автівки, але ми все ж таки робимо ставку на нові, тому що вони живуть довше. Купити машину, яка там через 2 місяці просто-напросто звірської експлуатації, здохне, нема сенсу. Краще купити нову автівку, де найближчих там 50 тисяч людина не буде навіть під капот лізти, тільки щоб умивач залити. В чому ще? Зв'язок.
Ми купили величезну кількість зв'язку, і тільки цього року, і ця кількість вже перевалює за 8 тисяч одиниць. Тому що, як би це морально не звучало, на кожних трьох поранених або одного вбитого військовослужбовця армія втрачає одну радіостанцію. Дрони, радіостанції і тепловізори – це розхідний матеріал. Держава, до прикладу, досі не закуповує тепловізорів, ми їх тільки отримаємо по матеріально-технічній допомозі. Ми їх вже, я вже збився з рахунку, скільки ми їх купили. І тут, в принципі, по багатьом позиціям можна продовжувати дуже довго. Скажіть, будь ласка, таке питання, як кібернаступ. Що це означає? Ви зараз збираєте гроші на кібернаступ. Про що йдеться? Надати спроможності новоствореному підрозділу займатись кібернаступ. Це така, знаєте, хайпова назва, але в першу чергу займатися кібербезпекою і кібераналізом тих загроз, які можуть надходити зовні. Такі подібні військові частини є в різних структурах. В структурі Збройних сил України не було такої спроможності. Тобто ми на сьогоднішній день будуємо фундамент і даємо можливість до потенційного сталого, постійного кіберзахисту Збройних сил України в цілому. Тобто у нас такі аналогічні підрозділи є в МВС, СБУ, інших підрозділах, але в структурі ЗСУ їх не було. Ми будуємо новий кіберпідрозділ всередині Збройних сил України. З тими самими задачами, але воєнного задачі характеру. Воєнного характеру і задачі там нарізають виключно головнокомандуючий Збройних сил України. Але дивіться, мені здається, що вашою візитною карточкою, такою найактивнішою, найгучнішою, є дрони. Я можу помилитися в кваліфікації, але мені здається, Федорів говорив, віце-прем'єр, що ви керуєте практично Київська школа економіки, оці всі проекти, які пов'язані з виробництвом в Україні дронів. Ми не керуємо виробництво дронів в Україні, ми закуповуємо. І минулого і цього року, тобто минулого року ми законтрактували, розуміючи, що потреба в цьому році буде досить нагальною. Українських виробників чи загалом? Українських виробників. Це історія досить хороша, тому що це є внутрішній оборот коштів. Нікого так не вистачає країні. Це є сплата податків, заробітні плати, створення нових робочих місць всередині країни. Це підтримка ще української економіки. Це дуже круто. По-перше, і ми закрили, в принципі, по великому рахунку весь запит, намагались покрити весь запит Збройних сил України в всіх можливих безпілотних авіаційних комплексах, починаючи від самого маленького, закінчуючи літаками тактичного рівня і стратегічного, ні, тактичного рівня. Тобто у нас, починаючи від звичайних дронів, які летять там 6-7. Весільні дрони. Так, да, починаючи від весільних дронів, потім в нас були, ми закуповували фурії для артилеристів, ми закупили більше 25 комплексів, по 2 літака, це 50 літаків, 25 наземних станцій, ЛВК-100, трошечки класом вищий і краще по тактико-технічним характеристикам, який вже летить на 60-70 максимум кілометрів, це є новий виріб «Шарк». І ми йому робимо повноцінним. Цього тижня якраз отримує перший підрозділ. Тобто це не просто літак. В нас держава як? Держава і там інші волонтери беруть, там купили безпілотний авіаційний комплекс і дали оці от просто ящики. А ти роби з ними, що хочеш, так? До цих ящиків потрібен транспорт. Хлопці там їздять на своїх пікапах, але все рівно сидять під відкритим небом, на них падає дощ, сніг, світить сонце і дує вітер. Ми вже шарки інтегрували в колісну базу, де літаки всередині, хлопці знаходяться всередині машини в повнопривідному бусі, в ідеальних комфортних умовах, з кондиціонером, з обігрівачем, з неймовірною кількістю візуальних частин, з можливістю моментальної обробки інформації, видачі інформації куди-небудь в будь-яку точку України, і пересуваються на повнопривідному бусі.
Таких комплексів 25, їх там буде по 3 літака, тобто вже до закуплених 50 додаємо ще 75. І найпотужнішим, одним з найпотужніших, це є вже ПД-2, літак, який летить на відстань від 130 до 170 кілометрів. Це багатофункціональний літак, так? Так. Ні, він чисто розвідник. Він чисто розвідник. Так само на колісній базі, як і Шарки, з командним пунктом управління, ці літаки вже, перші одиниці вже передані в Збройні Сили України і працюють. Тобто ми закрили повністю всю лінійку і продовжуємо закривати, бо іншого виходу в нас немає. Безпілотна авіація – це так само розхідний матеріал, але без неї вести бойові дії неможливо. А що там з камікадзе? Дронами камікадзе. Розглядаємо, дивимось, вивчаємо найкращий ідеальний варіант, але поки що в тій війні, яка зараз є, станом на сьогоднішній день, вони актуальні. А, ну не більше, ніж актуальні, але тоді декілька запитань з вашого дозволу. Останнім часом дедалі більше залітає щось невідоме з українського боку, інколи навіть розфарбовано жовто-блакитні кольори і десь там падає. А що це? Це якісь тренувальні польоти чи... Падає і буде падати в більшій активності, тому що в нас внутрішній, скажімо так... Ну не долітаючи, інколи не долітаючи. Внутрішній ОПК ентузіастів немає кордонів, тому хлопці зараз роблять неймовірні речі, які можуть летіти на відстань досить величезно. І є досить величезна кількість виробів, яка вже сьогодні може долати відстань понад 600 кілометрів. А коли вона буде долати цю відстань? А вони вже долають. Тобто, але це якісь епізодичні історії, правильно? Правильно, тому що, щоб подолати таку відстань, тобі треба розрахувати ідеально маршрут і мати хоч яку уяву про протиповітряну оборону противника. Тобто це фактично дослідження відбувається, так? У нас величезна кількість зброї, кожна війна породжує новий вид озброєння. Або вдосконалює те, що вже є на полі бою. Ця війна не виключення. Пам'ятаю, десь півроку тому на сайті фонду «Повернись живим» з'явилось оголошення, що бавовна в Москві, і там було, по-моєму, фотографія Тараса Чмота і гуру. Це десь от одне з другим пов'язано, чи? Не знаю, час покаже. Ми спланували, що цей проект Black Box, він цього року, зробимо підбірку. Там, де він відпрацював пішечки, повітрям, колесами або ще чимось. Ви поясніть, будь ласка, що це Black Box? Бо Black Box – це невідома річ всередині чорної коробки, яка робить Російській Федерації боляче. Іншими словами, в фонду «Повернись живим» є втаємничені проекти співпраці з ГУРом, але про них ні Андрій, ні інші колеги фонду говорять. Ми не хочемо, щоб на нас обіжався Кирило Олексійович. Ну навіщо? Псувати йому настрій. Все в всьому свій час. От таких проєктів є багато, крім армії, до речі? В загалом фонді ви маєте на увазі? У нас в фонді зараз згенеровані десятки проєктів, тільки би вистачало коштів на їх реалізацію. Один з таких проєктів, який би хотілося масштабувати цього року, і ми, певно, все ж таки, що зараз розпочнемо це, це мобільні станції технічного обслуговування. Тобто СТО на колесах, всередині вони мають повний набір інструментарій, які необхідні для ремонту техніки. В першу чергу, оцих 6 комплексів були заточені під ремонт хамерів. Всі питаються, чому хамери? Ну, це найбільший вид колісної техніки, який нам приходить по допомозі від міжнародних партнерів. І їхня наявність в Збройних силах вже сягає там понад 2000 одиниць. І місцеві колібі не дуже з ними... Там інші ключі навіть доходять до того. А ми даємо можливість хлопцям проводити ремонт будь-де, за будь-яких умов. Вони автономно, незалежно працюють. У них там є свої елементи живлення, в них є свій евакуатор, в них є все, що проводити ремонт. І зараз хотілося б це масштабувати і переходити на новий рівень там бойової техніки або рівень МРАПів, різних колісних броньовиків, тому що їхня кількість тільки буде зростати. Ми це бачимо по соціальним мережам навіть вже. Я ж хотів би одну тему зачепити, яка називається «Люди».
З одного боку, українські люди, які здебільшого сьогодні не в кращому матеріальному становищі, задонатили тільки вашому фонду більше 4 мільярдів гривень. 6. Ну, якщо брати від 24 лютого, це вже понад 6,5 мільярдів гривень. Станом на сьогоднішній день. Да. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що мотивує людей? Люди ж часто віддають там дуже відчутну частину свого доходу. Це їхня дотичність. Їхня можливість допомогти, якщо вони цього не можуть зробити іншим чином. І їхнє бажання пришвидшити ті чи інші якісь процеси всередині Збройних сил України, за якими не встигає держава. Тобто ми сьогодні з вами проговорили, там, де держава не встигає або не дає в більшому обсязі стільки, скільки треба, там оперативно включаються волонтери. Людям подобається ця історія, тому що вони хочуть, щоб Збройні Сили України це було, знаєте, там, в рамках забезпечення одне ціле, і воно зараз так відбувається. Так? Є там фонд «Повернись живим», хтось там окремо займається виключно тільки медициною, хтось там гуманітарною складовою, хтось там реабілітацією, хтось там іншими там видами дронів і тому подібне. І це все в совокупності дає неймовірно потужний тиловий фронт, без якого би, знову ж таки, повертаючись так само в 2014 рік, армії би було важко вижити. Ну, взагалі, на перших часах війни, і в 14-му році, і в 22-му, мабуть, волонтерська підтримка зігравала ключову роль, особливо в персональному зборі бійця. Скажімо так, волонтерський рух – це два запасних – командування сил логістики і командування сил забезпечення. А тоді я з іншого боку запитаю. Водночас є люди, які на цьому умовно заробляють. Я вже не про волонтерів, я про чиновників. Різних чиновників, не обов'язково військових, цивільних. Чому так? А це загальне ракове, назвімо це так, раково-корупційне ураження центральної нервової системи, я маю на увазі Україну. У нас корупція, вона всюди присутня. Подивіться, і в армії, і продовжують затримувати прокурорів, суддів, нардепів і тому подібне. Олігархат вже починають рухати. Воно є. Але чому це людини? Його викорінити не можна. І навіть, якби це цинічно, так, от ми бачимо, що в структурі там Міністерства оборони є негідники. Вони будуть, на превеликий жаль, але недовго. Тобто воно вже йде на краще, вже система змінюється, вже забезпечення змінюється, вже тактика і підходи у людей змінюються, світогляд змінюється. Неможливо взяти і отак от щось змінити за там 5-7 років. Я зараз не виправдовую ні попередню, ні теперішню владу. Цей процес потрібно просто-напросто пережити, де дати або взяти, ну, вже для любого пересічного громадянина України буде найбільшим гріхом. І це формується в суспільство самого дитинства. Мені зараз дуже імпонує молодь там в 15-22 роки, коли з ними спілкуюся, ти просто хотілося б, щоб більше таких людей було в твоєму віці. От мені зараз там вже майже 40 років. Такої молоді, яка є зараз, і це наше майбутнє, це просто мрія. Але все ж таки, я не можу скласти в голові, що людина, в якої зарплата там 7 тисяч гривень, 2 тисячі гривень віддає вам. Ну, середній донат – це 2 тисячі гривень, так? А людина, яка має достатньо адекватну заробітну плату, намагається отим, не знаю, там, свої броніки напарити Міноборони або десь закупити яйця втридорога. В чому, як це можна змінити? Як викликати оцю совісне ставлення до ситуації, до держави? Навіть не можу підсказати, чесно. Тут треба проводити якісь соціологічні дослідження. Гроші псують людей? Аналітику, так, да, гроші псують людей. Треба думати, насправді сідати і думати, що сам робити. Але знову ж таки, якщо ми зараз побіжимо боротися з корупцією там, в силових структурах, ну, ми нічого не змінимо, тому що воно залишиться в системі освіти. А вона, в принципі, там і формується, там людей вчать давати взятки. Тому до цього треба якось підходити більш широко і масштабно. Якась аналітика, якісь дослідження і вже якісь провадження на рівні законотворців.
Останнє це питання, але не просте. Коли, на вашу думку, за вашими відчуттями перемога? Не люблю прогнозувати, але цей рік для нас буде дуже важкий. Тобто не цього року? Однозначно ні. Ну, давайте виходити з холодного розуму. Подивіться, по-перше, яка частина території окупована досі, на які сили і засоби застосовує ворог. І не буде все так просто, навіть якщо ми десь там прорвемось, він вже це чудово розуміє і готує другу, третю і четверту лінію оборони по всьому, по всій лінії розмежування і готується до нашого контрнаступу. Це зробити буде не так же і просто. Подивіться, що у нас деякі ділянки вже нікуди не рухаються ні взад, ні вперед. Там вже формується лінія розмежування повноцінна, на превеликий жаль. І найбільше, чого я боюсь цього року, це входження війни в якийсь такий статус оперативної або тактичної паузи. Якщо це станеться, ми отримаємо чергову операцію об'єднаних сил, і нам цього робити не можна. А чудо зброя західна нам не допоможе? Допоможе, але зброї багато не буває. Так само, як і хотілося б, щоб і боєприпасів багато не бувало. Нам їх потрібно безліч. Тобто зараз це питання більше до логістики наших. Більше до спроможності наших партнерів забезпечувати наші потреби. А теоретичне запитання, даруйте. Дивіться, ми ж розуміємо, що сьогодні і Америка, і Європа вже точно бажають нашої перемоги. Вже немає такого, що там розбирайтеся, ми не втручаємось. А що заважає їм повторити досвід так званої ОДКБ? А коли, наприклад, Лукашенко здає свої аеродроми Путіну, а там сідають переодягнуті білоруси в російську форму, що заважає з польського аеродрому умовно українські F-16 з умовно українськими екіпажами, але це будуть люди найняті десь в інших країнах, задіяти їх на нашу користь? Чи треба питати у них? Це теоретично можливо? Звісно, що можливо. Звісно, що можливо. І мені здається, що такі десь плани, можливо, мають право існувати, але на рівні поки що фантастики. Сполучені Штати ніколи не будуть воювати проти Росії поки що на даному етапі своїми руками. Ніколи. Європейський Союз теж. Світ не готувався до цієї війни. Він її не очікував. Він все ж таки плекав надії, що там ближче до лютого Росія передумає, все залишиться на своїх місцях. Так? Зараз всі там скаржаться, чому там нам не допомагають такою кількістю. А як Штати можуть віддати там, дати нам більшу кількість своїх систем протиповітряної оборони Петріо, да? А якщо в них не дуже хороші вже відносини з Китаєм, там вже, мені здається, ледь не холодна війна між ними тримає. Вже літають якісь аеростати між цими країнами і тому подібне. Так само, чому ми мусимо вимагати від Польщі чогось більшого, якщо у них такий самий придуркуватий сусід на східних кордонах, від якого можна очікувати любе голубе і в будь-який момент. Так само світ не готовий віддавати свою техніку останню, не маючи щось, не залишаючи щось собі в резерв. Відповідно, основну потужність матеріально-технічної допомоги ми відчуємо, мені здається, з середини до кінця поточного року. А більш якісний ми відчуємо в наступному році. Тому що досить величезна кількість техніки і боєприпасів законтрактована цими країнами для України. А це є високотехнологічний процес, який триває рік плюс. Від року до двох. Ніхто вам не зробить танк за один рік. Ніхто. Ніхто вам не виготовить 100 тисяч боєприпасів за півроку. Нема такого. Нема таких оборонних спроможностей. Світ не був готовий до такої війни. Те, що творилось там на Ближньому Сході, це одна історія. Тут війна триває зовсім в інших кліматичних умовах, ландшафтних умовах.
Протяжність лінії фронту і протяжність лінії фронту інша. Тут тактика війни зовсім інша. Тобто є різниця, коли ти воюєш в щільній урбанізованій місцевості і степу, де у тебе перепади висот, а коли ти воюєш в пустелі, там, в принципі, по великому рахунку, окрім літаків і артилерії, нічого не працює. Немає такого активного застосування піхоти, як тут. То, на вашу думку, ми маємо шанс розбити русню під президентські вибори в Росії? Хотілося б не розбити русню, а просто-напросто, щоб вона розвалилася. Ну, це вже наступний етап, перший етап вихід на кордони. Я вам дуже дякую, дай Бог, щоб так все було, і вам хороших донатів, якщо хочете перекламувати фонд, будь ласка. Рекламувати нема чого, просто хотілося б всіх попросити не збавляти оберти. І, як ми бачимо, в нас виходить, русня дохне, а залишилось вийти так на фінішну пряму і зробити фінішний ривок. Я підтримую і тим часом підписуйтесь на YouTube-канал «Аристократія», ставте лайки, ставте запитання і до наступних зустрічей. Дякую.